Сьогодні до нас до студії завітали Софія Дубова, голова Миколаївського осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації Фундація регіональних ініціатив і Надія Савченко, член Всеукраїнської молодіжної громадської організації Фундація регіональних ініціатив. Доброго ранку, дівчата. Доброго ранку. Так, дівчата, благодійний осінній бал. Що це, чому і чому саме в таку пору? Вже на вулиці не дуже тепло. Це постійний проєкт нашої організації. Ми декілька разів на рік проводимо його. На початку зими або наприкінці осені ми проводимо даний бал та на початку десь весни. А саме зараз проводимо благодійний бал, тому що ми розпочинаємо місяць благодійності від Фрі. Тобто у нас це велика масштабна акція, куди входить і бал, ще буде аукціон побачення або зустрічей, а потім 19 грудня ми поїдемо у дитячу лікарню, будемо діток вітати з Днем Святого Миколая. Скільки вже років існує цей проєкт? Я знаю, що минулого року був благодійний бал, а до цього ще скільки? Він вже близько 5 років відбувається, декілька, 2-3 рази на рік, тому вже такий постійний, всім полюблений даний проєкт, всі його дуже люблять, приходять, вже питають, коли він буде, якщо там десь тиша, ніхто нічого не каже про бал, вони аж питають, коли вже ми хочемо танцювати? Добре, хто може на нього потрапити? Будь-хто. А також варто зазначити, що гостями цьогорічного осіннього балу буде активна молодь з усієї України, а саме наші колеги, фрішники з інших осередків, котрі завітають у рамках проєкту Free Weekend. Вони ознайомляться з нашим містом, історією, а також громадською діяльністю. Ось ми їх будемо водити по цих місцях, і один з таких пунктів – це осінній бал. Супер, так, дівчата. Скажіть тоді добре, чим цей бал, можливо, буде відрізнятися від минулорічних? Якісь нові, можливо, там ідеї? Декілька нових танців ми додали до цього балу. Він відрізняється тим, що раніше ми збирали кошти, їхали до дитячих будинків. Але в нас доволі така ситуація, що будинки дитячі, вони непогано фінансуються. І ми так подумали, що дітки в лікарнях все-таки вони хворіють, а таке свято Святий Миколай, треба якось їх підтримати, там, пограти з ними, можливо, потанцювати, щось подарувати, щоб підняти їм настрій. І тому саме цей бал, він спрямований на те, щоб все ж таки більше надати якогось святкового настрою, але в дитячих лікарнях вже. Ще нового те, що к нам доїдуть люди з інших міст України. Раніше десь близько осередки там приїжджали Харків, Одеса знайомі приїжджали, а тут навіть там Харків, Львів, Київ приїжджають люди, щоб побачити наше місто та завітати до нас на бал. Адже ми коли їздимо десь по Україні, то ми завжди бал в Миколаєві, Фрі, відомо балом, тож давайте завітайте, і вони дуже погодилися. Рекламуєте Миколаїв як місто. Туристичне таке. Добре, як довго готувалися до цього? Я знаю, йдуть зараз ще репетиції, чи можна просто нашим телеглядачам прийти, щоб взяти в них участь і навчитися чомусь? Звісно, підготовка триває десь місяць. Ми за місяць до балу починаємо танцювати, тричі на тиждень. Вчимо танці, це зовсім безкоштовно, тобто можна навчитися. А у Могилянці, у головному корпусі, на 3-му поверсі. У холі ми танцюємо, там є невеличке, доволі велике приміщення, але забагато людей ходить, тому воно здається таким невеликим. Але всі будь-яка людина може завітати, потанцювати. До речі, цього року дуже багато хлопців. Ми в паніці шукаємо, де нам знайти дівчат. Це дуже велика проблема. Я організатор не одного балу, і коли я завжди знаю, що дуже багато дівчат потрібні, завжди потрібні хлопці, а тут хлопці під стіночками стоять і сумують, бо нема пари. І це вже така, що я навіть танцюю в ролі партнерші. Я завжди майже в ролі партнера, бо не вистачає дівчат. Не вистачає хлопчиків, я заміняю їх. А тут навіть я можу потанцювати, я можу запропонувати дівчатам на вибір хлопців. Такого ще не бувало. Тому дівчата, приходьте, ви нам потрібні. Дівчата, увага, так, ще раз деколи репетиції, щоб дівчата запам'ятали і прийшли. Понеділок, середа, четверг, о 18:00, 6 вечора, у Могилянці, головний корпус, 3 поверх. А о 18:00 постановчий вальс. Так. Так, дівчата, запам'ятовуйте, тому що інформація дуже потрібна. Коли, у котрій пройде бал, і що плануєте на відкриття, що в кінці, можливо, як?
Ну, бал розпочнеться о 18:00. На жаль, місце ще не зовсім підтверджено, адже це повинен був корпус УНКІ, але, на жаль, склалася ситуація з ректором, і ми дізнаємося, чи можемо ми ще там танцювати. Якщо ні, то ми змінюємо місце, але бал все ж таки буде 18 листопада о 6 вечора. Будемо відкривати його постановочним вальсом, який зараз ми вчимо. Ходять окремі пари, які хочуть у цьому поучаствувати, взяти участь. Будуть всі дивитися, а вони будуть танцювати. Тобто це не всі пари, це ті, хто лише вивчить даний вальс, і вони будуть так урочисто відкривати його, як справжні панянки та пани. Ну, що я можу сказати? Я знаю, що наша колега теж буде брати участь у цьому вальсі, і вона саме буде відкривати ваш бал. Так. А тепер переходимо до нашої колеги. Чого вона навчилася за місяць? Зараз побачимо. Наповнилася зарядом такої романтики. Наташо, скажи, чому вирішила взяти участь у цьому балу? Як довго обирала собі партнера? Бо я знаю, що їх там дуже багато. Взагалі, це не мій партнер захворів. Саме для сьогоднішнього ефіру ми мали обрати нового партнера, тож це ми станцювалися саме зранку. Взагалі, це була моя давня мрія, я дуже хотіла станцювати колись бал. Це як Війна та мир. І Наташа Ростова – це мій образ, до якого я дуже хотіла прийти. Ну, зрозуміло, Наташа і Наташа Ростова, все ясно, так. Добре, дівчата, нагадайте ще раз мету вашого балу і взагалі коли і у котрій годині, щоб люди знали і прийшли. Хочу зазначити, що так як бал є благодійним, то нашою метою є залучення якомога більше ресурсів. Я приємно вражена, що є партнери, які нам допомагають, долучаються до нас. Одним з таких є фотогарант, друкують чашки. Так, метою балу є, як вже було зазначено, це відбувається у рамках проєкту, точніше, благодійності від Фрі. Ми залучаємо внески, ресурси, потім купуємо подарунки або якісь там приємності та йдемо у лікарню, щоб якось порадувати діток. Створити їм настрій. Да. А сам бал відбудеться у суботу, вже яка це буде на цій неділі у дану суботу, о 6 вечора. Попередньо це буде НКІ, але корпус на Евісі там, де... Тобто можна десь о 5 вже приходити, там причепурюватися, одягати платічка, танцювати, розтанцювати, зігріватися. І потім вже до 10 години вечора насолоджуватися танцями, робити фоточки, селфі, коротше, повсюду постити. Коротше, позитиву буде на цих вихідних дуже багато, тож люди, ви не маєте права просто її пропустити.